сфері прикрити поки що. Давайте ми встановимо, хто є з учасників, і будемо вирішувати всі інші питання. Хвилиночку. Ні, можна, щоб були, давайте ми з'ясуємо. У нас є записники, у нас немає сторін. Зараз ми з'ясуємо, хто куди, навіщо і про що. І тоді зайдуть ті особи, які не вважають себе свідками, про яких не буде задоволено вирішувати своє питання про допит свідків. Хвилиночку. Або якщо двері відкриті, то хай помовчать, можна. Тихіше, хвилиночку, дайте ми розберемося, хто є, кого нема. Так, у нас апеляційну скаргу подав захисник Чернишенко в інтересах Кіщука. Кіщук у нас є. Де ваш захисник? Чернишенко немає, записник сина, вимовленому в судовому засіданні. Чекайте, ми до свідків ще не дійшли. Давайте з'ясуємо, хто у нас є. Так. Захисниця Лісничука. А де сам Лісничук? В нього по роботі він не може. За дверима і які вважають себе свідками. Давайте вирішимо питання, яка сторона буде заявляти щодо свідків, щоб вирішили всі інші, хай заходять. Я маю на увазі... Я буду заявляти, на питання про виклик. Ні, я маю на увазі, що зараз, поки ми не розпочали розгляд справи, щоб ви попередили цих осіб, щоб вони не заходили до залу. Щодо них, поки по питанню не розглядалось, в якості свідки вони не визнані, тому давайте якось щоб ці особи тоді не заходили до залу, а інші хай проходять і будемо. Можна ж, сидіти, не заходити в свою сторону, в зал. Назвіть то саме, щоб не було. Не заходять в зал Мулько, Марцинюк, Садикова, Маркунов.
Інші заходите, але заходите так, щоб ви сиділи. Посідайтесь там. Тисніше. В інтересах Піщука на постанову Оболонського районного суду міста Києва від 25 вересня 2017 року. У нас з'явився Піщук, особа, щодо якого винесена постанова, у нас з'явився його захисник Свина і з'явився захисник одного з підпорційних писун. Піщук, підніміться, будь ласка. Назвіть своє ім'я, прізвище, Піщук Олег Анатолійович.
число місяць рік вашого народження? 15.05.1966. Компанія Data Group, водій. На сьогоднішній день я зараз фахівець адміністративного відділу, перевівся. Ну, це ж компанія. Надавати докази, просити суд про оголошення доказів у справі. Вимкніть, будь ласка, мобільний телефон. Крім того, сторони мають право заявляти клопотання, висловлювати свою думку щодо клопотань інших учасників судового розгляду. На даний час постанова апеляційного суду є остаточна і оскарження не підлягає. Зрозуміли право? Зрозуміли. У нас судове засідання не з'явилось в Попертілі. Лісничук є його представник, як повідомив представник, він не може з'явитися в судове засідання. Шевченко надійшли пояснення по справі. Проте будь-яких даних щодо можливості розгляду справи за його відсутності і причини явки не повідомлені. Від Марченка також надійшли пояснення по справі. Немає даних про те, що він просить розглядати справу за його відсутності, і не надійшло питання про відкладення розгляду. І потерпілий Ліпатов. Теж надійшли пояснення по апеляційній скарзі, але немає клопотання про відкладення і немає заяви про розгляд справи за його відсутності. У зв'язку з цим на обговоренні ставиться питання про можливість розпочати розгляд справи за відсутності. Ми будемо ходити туди-сюди чи? Вже ні. Дякую вам. Про можливість розпочати розгляд справи за відсутності потерпілих. Оскільки у нас є представники, які можуть ваша думка перечерпно консультується за перегляд вашого довірного. Розсуду тут бути не може. Ви представляєте інтереси? Я вважаю за можливим проведення засідання. Думка Тищука і його захисника. Вважаємо можливим проводити судове засідання за відсутності наявності, не з'явилися, оскільки їм було відомо про дане судове засідання. Я прошу вибачення. Не повідомили. Ви вважаєте можливим? Ще ваша тічка. Вважаю можливим. Проводити. Суддя постановив розпочати розгляд справи за відсутності потерпілих, але прийняти заходи для їх явки в судове засідання наступного разу. Чи є клопотання у сторони, яка подала апеляційну скаргу? Так, ваша честь. У нас є клопотання про рефлексії, про обставини, які підлягають встановленні по даній справі. Відомо, зокрема, громадянам Садикові і Мельку Марцинюку Моргунову. Відповідно до статті 272 Кодекс України про адмінправопорушення, як свідок у справі про адмінправопорушення, може бути викликати кожна особа, про яку є дані, що їм відомі, які-небудь обставини, що підлягають встановленні по даній справі. В зв'язку з викликом прошу даних осіб викликати їх на початку судове. І що ваша точка зору цього? Дзвоню. Покиньте зал, будь ласка. Я вам ще раз кажу, це не прохідний двір, що ви бажаєте зайти, бажаєте вийти. Хто у вас керує вами? Ви головний? То, будь ласка, вирішіть питання. Бо я зараз зачиню зал на замок. І на чому все закінчиться, будемо слухати. Публічний процес. Народний депутат України хоче бути присутнім на засіданні. В чому проблема? Проблема в тому, що ви порушуєте судовий процес і заходите в зал тоді, коли вам забажається.
адвоката Фесуна. Я заперечую, тому що ці особи не були допитані в суду першої інстанції, а апеляція розглядається тільки в рамках того, що було порушено чи не порушено в судовому засіданні першої інстанції. У мене питання до захисника Стинера. Пане Стинер, скажіть, будь ласка, чи заявлялось про питання щодо допиту цих осіб в суді першої інстанції? В суді першої інстанції заявлялося про питання про допит Марченка і, вибачаюся, про допит Моргунова і Єльцін. Допит Мурко, Марценюка і Садикова не заявляв це питання. А чому? Оскільки я справу вступив, як видно, тільки вже після подачі комісійних скарг. Розумію. Сажайтесь, будь ласка. Але Єнця ви зараз не заявляєте, так я виходжу? Ну, далі, якщо буде задоволено то питання про всіх чотирьох, то немає необхідності. Розумію. Ті, що по мене до вас питання. Скажіть, будь ласка, ці свідки, що це за особи? Це особи, які проживають на Водогоні, в поселку. Вони хто є? Очевидці, свідки? Очевидці. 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 Присаджуйте. Сідати, коли ви задовольните заяви на попитання, викликати і викликати зазначення посіб. Є ще інше попитання? Пане Фесон, у вас є попитання? Немає ще це. Немає. Тоді доповідається суд постанови і доводи апеляційної скарги. Постановою Оболонського районного суду міста Києва від 25 вересня 2017 року Кіщук Олег Анатолійович визнаний виконуватиме вчинення адміністративного правопорушення, передбаченого статтею 130 частини 1 Кодексу України про адмінправопорушення та призначене йому стягнення у виді позбавлення права керування транспортними засобами строком на один рік та штраф у розмірі 600 неоподаткованих мінімумних доходів громадян, що складає 10 200 гривень. Матеріали справи щодо притягнення Кіщука до адмінвідповідальності за статтею 124 Кодексу України про адмінправопорушення направлені до Київської місцевої прокуратури номер 5 для прийняття рішення відповідно до статті 214 КПК України. Одночасно стягнути з Кіщука на користь держави судовий збір в розмірі 320 гривень. Відповідно до постанови, Кіщук визнаний винуватим в тому, що 9 липня 2017 року о 4:40 по вулиці Дніпроводська, 1 в місті Києві, в порушення пункту 2.9а праводорожнього руху, керував автомобілем марки ГАЗ-3507, державний номерний знак АА-1108БА, в стані алкогольного сп'яніння, відповідно до висновку результатів за допомогою приладу Драгер від 9 липня 2017 року. Щодо даних про притягнення Кіщука до адмінвідповідальності за статтею 124 Кодексу України про адмінправопорушення. Суд дійшов висновку, що Вийдіть, будь ласка. Чого? Вийдіть, будь ласка. Це народний депутат України. Судове засідання оголошується перерва, поки люди не навчаться відноситись з повагою до судового засідання, навіть якщо... Скажіть, це порушення законодавства? Чого порушення буде? В тому, що ви коли захотіли... А хто, де це таке написано, пане суддя? Де таке написано? А може, закон який порушено, скажіть, будь ласка. Хочу, що хочу, те і говорю. Що хочу, те і вирішую. Оце совковий суд. Ще раз підтверджую те, що вони в позиції диктатури. Звиклися, я сказав і все, а закон не писаний для них. Їй не подобається. Якби та людина зайшла і себе веде якось некоректно, чи порушує якийсь спокій. Зайшов Дмитро Лінько, захищає політв'язнів. Зайшов Ігор. Не подобається.
Ну, я все думаю, що... Стара система, Сухова. Вона веде себе, значить, вчителька дошкільних класів. Так, запізнився на урок. Запізнився на урок, задовольний. Я сидачки, вона вже замала. Всі просто можуть зайти навіть в стаж десь. Я нервую, що прийшло стільки людей. Розхвилювалися, що є все. А на який час вона зрозуміти? Ми хочемо єдину. Що ми хочемо? Секретар, будь ласка, оголосіть перерва. Скільки перерва? Через 20-30. Зайшли усі. Справа в тому, що ми ж не порушуємо. Ніякого закону, ніякого права в них немає. Що хочете і приймаєте. А ви там потім будете з головою об стінку і доводьте, що ви праві. Ще один порушник порядку. Пострижем її, скотину, пострижем нами. Так, от зараз вже второй раз за вас. Де цей мужчина? Працювати не хочу. Обрадували, що я зайшов. Кому там можна такі ходити? Давно не хочу. Я на неї не хочеться, знаєш. Ні, так не можна закрити двері, я ж їх піду сюди, сюди, сюди. А я вже А можете, я перепрошую, а можете коротко розповісти, як це було? Деталі там, скажіть, будь ласка, важливі, розкажіть. Хто і чому розстріляв ваш автомобіль, грузовий, на якому ви їхали? Спочатку я не знав, я їхав по вулиці Дніпроводській, з правої сторони, з лісу, почали падати дерева в сторону проїжджої частини. Я прийняв... Можна тише, щоб почати судовий процес? Тише! Прийняв ліво, пригнувся, щоб мене не накрило дерево. Не ліг на сидіння. Хотів... Тобто чуть дерево не приводило? Там падали, так. Ну, падали дерево. Скажіть, будь ласка, скільки було кульових попаданий в ваш автомобіль? Це був розстріл. Ви можете говорити ще все завгодно, але стоїть питання в іншому. Або ви поважаєте себе в першу чергу і ведете себе як цивілізовані люди. Ми зібралися він не для того, щоб дверима хлопали і ходили туди, тоді, коли їм заважається. Іде судовий процес. Подобається вам це чи ні, він іде. І в першу чергу це не повага до вас. В другу чергу це не повага до суду. Тому робіть висновки самі. Я попереджала вас. Або ми розглядаємо справу, або ми ходимо тут, туди-сюди, як прохідний двір. Тому або ви поважаєте себе, або я прошу вибачення, покиньте тоді зал. І не заважайте іншим. Питання не в цьому. Ви зібрались для того, щоб тут позривати засідання? Зривайте. Я зроблю перерву і будемо слухати тоді в іншому. Ні, просто на нас не треба кричати. Ми чуємося добре, я і чую, ми звикли до нормального тону. Я чую, як ви давайте чуєте мене. Ви чуєте тільки себе. Дякую. Просто кожен раз, відкриваючи двері, відволікаєшся десь в якісь думки свої, я не знаю. Для цього є розпорядник, щоб контролювати це. Вона стоїть охорона, яка намагається пояснити людині, що йде судове засідання. Я ще раз кажу, це в першу чергу неповага до самих себе, а потім неповага до суду. Чому неповага? Так і наш. Я думаю, що кожному з вас не сподобалось, коли б ви щось робили, і кожен би ходив і грюкав би дверима. По-іншому я це не розумію. Так ніхто ж не грюкав дверима. Давайте перестаємо це все речі. Ми прийшли сюди, щоб щось зробити. Давайте. Правильно, все. Правильно. Все, давайте. Тільки не треба наїжджати на нас. От все. Ніхто не наїжджає. Все. Заспокойтеся. Звук виключіть телефон. З приводу статті
324-ї суд дійшов висновку, що оскільки Кіщук погрожував умисно пошкодити майно та умисно пошкодив майно потерпілих транспортні засоби, то у його діях можливо є ознаки кримінального правопорушення, передбаченого статтею 296, 194, 195 Кримінального кодексу України. І зазначені обставини, на думку суду, перешкоджають можливості розглянути справи судом. Тому матеріали про притягнення Кіщука до адмінвідповідальності за статтею 124 підлягають направленню до Київської місцевої прокуратури для прийняття рішення відповідно до статті 214. Не погоджуючись з рішенням суду, захисник Кіщука, адвокат Чернишенко, яка брала участь під час розгляду справи в суді першої інстанції, подала апеляційну скаргу, в якій просить постанову Оболонського суду щодо Кіщука за частиною 1 статті 130 Кодексу України про адмінправопорушення і про направлення матеріалів справи щодо притягнення Кіщука до адмінвідповідальності за статтею 124 Кодексу України про адмінправопорушення скасувати і провадження у справі закрити у зв'язку з відсутністю в діях Кіщука складу адміністративного правопорушення, передбаченого зазначеними статтями. І на обґрунтування вимог апеляційної скарги захисник зазначає про те, що вважає, що зазначена постанова винесена з порушенням норм процесуального права, неправильним застосуванням норм матеріального права, у зв'язку з неповним з'ясуванням усіх фактичних обставин справи і недослідженням їх. Також, на думку захисника, судом не надано належної оцінки наявних матеріалів справи доказам та обставинам. Як зазначає захисник, на його думку, суд підійшов формально до вивчення обставин справи, що потягло за собою необґрунтоване та надто суворе застосування стягнення як вид покарання за адмінправопорушення. Суд не сприяв повному об'єктивному та неупередженому розгляду справи і тому вважає, що така постанова підлягає скасуванню. Крім того, зазначає, що Кіщук в судовому засіданні вину у вчиненні вказаних правопорушень не визнавав, надав суду пояснення. Також зазначає, що Кіщук зміг потрапити до закладу охорони здоров'я тільки о 12:30, і за результатами огляду у нього в крові не виявлено стан алкоголю, що він не перебував в стані алкогольного сп'яніння. Крім того, на думку захисника, поліція не дотрималась інструкції з експлуатації спеціального технічного засобу та фіксування результатів перевірки на паперових та електронних носіях, оскільки працівник поліції не проінформував водія про порядок застосування спеціального техзасобу. Також зазначає про те, що результати огляду фіксуються у відповідному акті огляду, який складається у двох примірниках, один з яких має залишитись у водія. Проте Кіщуку не було надано жодного примірника відповідного акту огляду на стан алкогольного сп'яніння, так як і не було надано жодних матеріалів, складених про вчинення ним адміністративних правопорушень, про що свідчить відсутність його підписів на протоколах про адмінправопорушення і відсутність підписів свідків про відмову від підписання протоколів Кіщуком. Далі також зазначає про те, що працівниками поліції Кіщуку не було роз'яснено його права та обов'язки, передбачені статтею 63 Конституції України і статтею 268 Кодексу України про адмінправопорушення. Враховуючи, що Кіщук був затриманий працівниками поліції і спочатку перебував у кайданках, а потім був доставлений в Оболонське районне управління поліції, тобто був обмежений в своїх правах та свободах, оскільки йому не було роз'яснено право на захист, то у зв'язку з цим захисник був Кіщуком наданий пізніше, після того, коли він вже зміг сам звернутися за захистом. Також зазначають про те, що 25 вересня 2017 року до суду було подано клопотання про залучення свідків Ємця і Марценюка.
Під час судового засідання в Казані свідки повідомили суду та учасникам процесу про обставини, що відбувалися 9 липня 2017 року. І своїми показаннями підтвердили факти, що Тищук дійсно був затриманий працівниками поліції, і на нього були одразу вдягнуті кайданки. А також те, що на час складання протоколів про правопорушення він не перебував за місцем їх складання, оскільки був доставлений працівниками поліції в управління поліції. Крім того, свідки сказали про те, що неодноразово звертались до працівників поліції щодо залучення їх у якості понятих чи свідків огляду на стан алкогольного сп'яніння Тищука. Однак ці звернення були працівниками поліції проігноровані. В мотивувальній частині постанови Оболонського райсуду, як зазначає захисник, судом зазначено, що стосовно притягнення Тищука до адмінвідповідальності за статтею 130 Кодексу України про адмінправопорушення, вважає, що вона його доведена, бо вона підтверджується протоколом про вчинення ним цього адмінправопорушення, доведено до нього висновком тесту на стан вживання алкогольних напоїв технічного засобу «Драгер», згідно якого він знаходився в стані алкогольного сп'яніння. Актом огляду на стан вживання алкогольних напоїв технічного засобу «Драгер», який підписаний Тищук, та свідками, в якому зазначено, що Тищук згоден з результатами огляду, під час якого встановлено алкогольне сп'яніння в 1,16 проміли, поясненнями свідків Шевченка та Ліпатова, в яких зазначається, що Тищук керував автомобілем у стані алкогольного сп'яніння та відмовився від підпису матеріалів. Проте, на думку захисника, викладені обставини не відповідають дійсності, оскільки жодного підпису Тищука в матеріалах справи щодо зазначених адміністративних правопорушень не міститься, і в тому числі на акті огляду на стан вживання алкогольних напоїв технічного засобу «Драгер», ані в будь-яких інших документах, що є в матеріалах справи. Також захисник посилається, що суд визнав вказані докази належними допустимими, бо суттєвих порушень законодавства під час їх отримання не допущено, а тому не прийняв до уваги пояснення Тищука в частині того, що він керував автомобілем не в стані алкогольного сп'яніння. Проте з таким висновком суду не погоджується і зазначає про те, що оскільки докази, зібрані з порушенням вимог законодавства, не можуть бути належними та допустимими, оскільки зібрані у незаконний спосіб та не можуть бути враховані під час розгляду справи, вважає такі докази нікчемними. Також посилається на те, що всупереч інструкції з оформлення поліцейськими матеріалів про адмінправопорушення у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, зафіксованими не в автоматичному режимі, в разі відмови особи, яка притягується до адмінвідповідальності від підписання протоколу про адмінправопорушення, в ньому робиться відповідний запис, який засвідчується підписами двох свідків. Проте, всупереч норм закону, як зазначає захисник, працівники поліції зазначили в протоколах про відмову Тищука в ознайомленні з місцем та часом розгляду справи, а також про відмову від пояснень без здійснення відповідного засвідчення цього свідками, що підтверджує відсутність свідків зазначеного. Ознайомлення з протоколами було неможливо, як зазначає захисник, оскільки Тищук фактично був затриманий працівниками правоохоронних органів і на момент складання протоколів перебував у кайданках, а згодом був доставлений до управління поліції в Оболонському районі міста Києва, де і перебував на момент складання протоколів адмінправопорушення. Щодо акту огляду на стан алкогольного сп'яніння з використанням спеціальних технічних засобів, свідками понятими огляду зазначені Шевченка та Ліпатов, які є власниками та водіями автомобілів, які в протоколі про адмінправопорушення, передбачені статтею 124 Кодексу України про адмінправопорушення, зазначені як пошкоджені внаслідок ДТП. Вони є зацікавленими особами в результатах вказаного адмінпровадження, а тому вони не могли бути належними свідками, в тому числі і щодо підписання будь-яких процесуальних документів. Крім того, зазначає, що в матеріалах справи викладені пояснення, відібрані інспектором патрульної поліції роти 5 батальйону 2 управління патрульної поліції України в місті Києві лейтенантом поліції Дуплієм у Ліпатова і Шевченка, в яких шляхом нанесення позначень та підведення рисків вказано, що Тищук керував транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння та у їх присутності відмовився від підпису матеріалів. Такі позначення могли бути зроблені у будь-який час. Дана інформація не зафіксована власноруч.
І з посиланням на вимоги КПК записник зазначає, що понятими не можуть бути потерпілі і особи, заінтересовані в результатах справи. І тому вважаю, що ці докази не можуть бути враховані судом як належні та допустимі. Також посилається на те, що в матеріалах справи міститься схема ДТП, в якій відсутні відомості, до якого протоколу про адмінправопорушення вона надається, оскільки не зазначено в відповідній графі серію і номер протоколу про адмінправопорушення. І вважаю, що наявність такого протоколу створює перешкоду повному та об'єктивному з'ясуванню всіх обставин по справі, і вони не можуть бути належним підтвердженням вчинення правопорушень. Також, на думку захисника, суддею не зазначено будь-яких відомостей щодо опитування свідків, залучених до судового розгляду справи про адмінправопорушення, за поданим клопотанням захисника, саме Ємця і Марценюка, які під час судового засідання надали вичерпні та важливі дані для всебічного, повного і об'єктивного з'ясування обставин справи, а також не зазначає відомості, отримані під час опитування свідків у судовому розгляді справи. Проте в постанові зазначив, що потерпілий Ліпатов пояснив, дав пояснення, потерпілий Лісничук надав пояснення, і оскільки під час судового розгляду з'ясували, що Кіщук погрожував умисно пошкодити майно та умисно пошкодив майно потерпілих транспортні засоби, то в його діях можуть вбачатися знаки кримінального правопорушення. Перераховані вищі обставини зазначаються судом виключно на підставі усних заяв потерпілих Ліпатова та Лісничука, які в свою чергу не підтверджені заявами про вчинення кримінального правопорушення ще з 9 липня 2017 року по день розгляду справи 25 вересня 2017 року. А заявлені в судовому засіданні в усному порядку з метою заведення суду в оману та з метою уникнення кримінальної відповідальності за кримінальним провадженням відкрите на підставі заяви про вчинення кримінального правопорушення, а саме замаху на вбивство Кіщука, передбаченого статтею 15-115 Кримінального кодексу України. Також захисник зазначає, що 9 липня 2017 року Кіщук звернувся до Оболонського управління Головного управління Національної поліції в місті Києві і до Київської прокуратури з заявою про замах на вчинення злочину в порядку частини 1, 2 статті 55, частини 2 статті 56, статті 214 частини 1 статті 215 КПК України, в якій повідомив про вчинення злочину, передбаченого статтею 15 статтею 115 КПК України. І зазначені заяви, які щоб повідомив обставини подій, що сталися 9 липня 2017 року, де вказав, що Лісничук спільно з невстановленими особами, що працівники правоохоронних органів, здійснили біля 16 пострілів в лобове скло автомобіля ГАЗ-53, державний номерний знак АА-1108-ВА, намагаючись позбавити Кіщука життя. Але свій умисел довести до кінця не змогли з незалежних від них причин. І на підставі вказаної заяви було відкрите кримінальне провадження. І вважаю, що таким чином Ліпатов та Лісничук в судовому засіданні надали неправдиві показання, оскільки таким чином розраховують уникнути кримінальної відповідальності за вчинення злочину, який зараз розслідують органи прокуратури. Вказана інформація щодо здійснення наразі досудового розслідування в кримінальній справі про вчинення замаху на вбивство Кіщука під час судового засідання була повідомлена суду, але суд прийшов до одностороннього з'ясування, а не всебічного, повного та об'єктивного, як визначено законодавством. І вважаю, оскільки всі наявні у справі докази зібрані з порушенням процесуальних норм, постанова суду, на думку захисника, підлягає скасуванню. Доповідь закінчена. По закінченню доповіді я хочу повідомити учасників процесу, що судом апеляційної інстанції було зроблено запит до Оболонського управління Головного управління Національної поліції з приводу матеріалів по статті 124 Кодексу України про адмінправопорушення, оскільки у нас є тільки копія. Ці оригінали, наскільки я зрозуміла з матеріалів справи, відправлені до управління поліції. Зрозуміло? Зрозуміло. Будь ласка, пане Кіщук, ваше відношення до апеляційної скарги. Пане захисник, ні. Спочатку у нас є особа, щодо якої складено протоколи винесення постанови. Я згоден з... Ви підтримуєте? Підтримую, так.
Заперечую про задоволення апеляційної скарги, то я прошу суд залишити те, що лишилося. Присаджуйтесь, будь ласка. Будь ласка, пане Тищук, піднімайтесь. І давайте послухати, чому ви вважаєте, що постанова підлягає скасуванню, і по обставинах, чому ви не погоджуєтесь з обставинами, які викладені. Неправдиві були докази і... То, що мене звинувачують, що я погрожував, це такого не було. Давайте так, є постанова суду, да? Там викладені певні обставини, за яких суд вважає вас винуватим у вчиненні адмінправопорушення, передбаченого частиною 1 статті 130 Кодексу України про адмінправопорушення. Ви можете сказати, з чим ви не погоджуєтесь в цій частині? В цій частині я за то, що не погоджуюся, стання алкогольного сп'яніння я не був. Неправильно було все зроблено зі сторони поліції. Можете своїми словами, не обов'язково говорити юридичною мовою, можете своїми словами розповісти, чому ви не погоджуєтесь з постановою? Це все неправда. Це неправда. Тобто ви вважаєте, що фактичні обставини, встановлені судом, не відповідають? Не відповідають, так, дійсно. Тоді давайте розказуйте, що відбувалося з вашої точки зору. Я їхав по вулиці... На чому? А, коли? Вибачаю. Час? Звідки? Куди? 9 липня, приблизно 4 годині ранку, я вийшов із дому, щоб на автомобілі газ на своїй дружині грузовик відвезти в палети. Він загружений був палетами. Відвезти в село Петрівціно до родичів. Номерний знак автомобіля. Ага, і газ. Кому він належить? Моїй дружині, Наталі Степановій. Кіщук Наталі Степановій. А номерний знак АА1108ВА. ГАЗ 53. Так. Хочу зауважити, що я був тверезий. І перед цим, і вечором, і вживав спиртні напої. Так що я знав, що мені треба було вранці їхати рано. Мене там вже ждали люди, чекала людина допомогти розгрузити ці палети. Скажіть, будь ласка, де відбувалися ці всі події? Це відбувалося, ну, коротко, посілок Водогон, по вулиці Дніпроводській, Дніпроводській. Так. Куди ви не відправлялись, рух вашого автомобіля? Почав рух я по вулиці Дніпроводській 3, в сторону зупинки школа по вулиці Павлика Морозова. А взагалі їхав, направлявся в сторону села Нові Петрівці. Так, і що сталося по дорозі? Біля будинку я тонувся, виїхав на проїжджу частину, рухався в своїй полосі в напрямку. Біля вже за будинком номер 1 по вулиці Дніпроводській. З правої сторони почали, ну, падати тінь і падають дерева в сторону проїжджої частини. Скажіть, будь ласка, це дорога, що вона з себе виявляє? З загального користування. Тобто асфальтована дорога, там автобус, ну все. Я маю на увазі асфальтована дорога. Скільки смуг руху в кожний бік? По одній. По одній? Так. Ви рухались попереду вас, позаду вас, були автомобілі? Не було. Не було автомобілі. Ви рухались самі. На вулиці було світло, було темно. Розсвіт був, тільки світало, тільки з фари включені були. Так. Так. Тобто, ну ви бачили те, що відбувається попереду. Попереду. Зразу... Ну, дорогу ви бачили? Так, так, так. На відстані фар, що світили фари. Так, відстані. І що далі відбулося? Відбулося падіння дерева з правої сторони на проїжджу частину, падало дерево. Тіні не одне, воно там багато було. Я різко прийняв вліво. Вже вони падали саме на ту смугу, по якій ви рухали? В сторону, ну, так, в сторону проїжджої частини. Так. Ну, злякавшися, не знаю, як це можна сказати, інтенсивно я автомобіль перевів в ліву смугу, тобто на зустрічну колесу. Да, і цим
боявся, що дерево, щоб не впало на автомобіль, ну, і мене, я захищав себе, просто своє життя рятував. Я ліг на сидіння і тримав автомобіль, і він рухався по прямій. Скажіть, будь ласка, а чому ви вважали, що вам щось загрожує? Це страшно, коли тіні, дерево 50 сантиметрів падає на автомобіль. Це дорога повз ліс йшла, повз парк, що це було? Ліс, парк. Ще один виклик, і ви будете з залу. Ця дорога знаходиться в зоні лісу. І немає ніде живих приміщень, нічого? Дерева падали на дом, вже після того, як... Ні, я маю на увазі, ви рухаєтесь. Так, не було приміщення, нічого. Тобто це серед лісу дорога, і так, ви їхали зразу. Так. Побачили, що падають дерева, так. Ви взяли ліворуч. Так, інтенсивно, так. Ліворуч, і так хотів швидше закінчити, проїхати цю небезпечну ділянку. А скажіть, будь ласка, а чому падали дерева, ви бачили? Бачили, там, різали дерева в 4 ранку, хтось різав невідомі дерева, спилювали. І не було ні огороджень, нічого не було, ні попереджених знаків, оскільки я це знаю, у мене і знайомі лісники, я знаю, що це навіть серед лісу, де дороги нема, це ограждається. Да. Давайте так, ліс поки не будемо трогати там, де лісники, поки що розглядаємо те, що відбулося з вами. Почали падати дерева, ви взяли ліворуч, поїхали. Що далі? І пригнувся, щоб, ну, думав, як впаде дерево, щоб кабіну не роздавило. Ну, понятно, як падає на автомобіль, то... Уточніть, будь ласка, в цей час попереду вас були якісь автомобілі, якісь люди, і щось було? Не було. Взагалі нічого? Не було. Тінь бачив автомобілі з лівої сторони, ну, тінь була автомобілі, без включених... світових приборів, щось таке було. Це були припарковані автомобілі, чи вони рухались? Ні, припарковані. Припарковані. Так. Оглядовість яка була у вас приблизно? По відстані? Метрів 20, мабуть. Менше навіть, там фари такі. Стара машина. Коли ви рухались по зустрічній смузі руху, щось відбувалось, не відбувалось? Я лежачи вже ліг, ну, тримав кермо рівно, щоб машина нікуди не звернула, ні вліво, ні вправо. Так. Ну, так як там був якийсь шкреги, ну, зачепило щось желізо, да. Так як машина, ну, я вже потім дізнався, що зачепили автомобілі припарковані. Так як мій автомобіль має перевагу по вісової категорії, скажуть, по вазі, так, воно не відчувалось. Я, ну, як, потім приподнявшись, побачив, вікно там було зараз, відображення, маячків, ну, як світомузика. Я приподнявся, дивлюсь, поліцейський автомобіль, стоїть так же в моєму напрямку. Я почав зупиняти автомобіль. Поліцейський автомобіль стояв по ходу вашого? По ходу, так, так. З якого боку? З мого по... Ні, я маю на увазі, ви рухаєтесь, продовжуєте рухатись так. По зустрічній смузі? Так, і так же автомобіль, стояв... поліцейський стояв так, у зустрічній смузі так, руху? Так, так, так. Так, ви почали гальмувати. Гальмувати, я побачив, що поліцейський, почав гальмувати. Машину почти зупинив, поліцейський автомобіль почав рухатися. Я включив першу передачу, поїхав за ними. Ну, це проїхав декілька метрів, побачив з правої сторони вспишки, ну, це вже були постріли. У мене розлітається лобове скло, я ще не зрозумів, що відбувається. Потім це скло водійської двері розлітається, ну, постріл. Я уточніть, будь ласка, на якій відстані з моменту того, як ви перестроювались на зустрічну смугу руху, відбулося це все, що ви кажете, що ви побачили? Ну, практично я не бачу, це відстань, я не знаю скільки, я лежачи, практично лежачи не бачу, скільки я приїхав. Угу. Так. І що далі було? І після другого пострілу вилетіло стекло, розлетілося з моєї сторони водительської, я впав на підлогу вже. Упав на підлогу і лежачи зупинив автомобіль.
Яка швидкість приблизно в цей час у вас була? Це друга передача, на автомобіль старий, він десь, ну, до 30 кілометрів. Час. Плюс гружений, ще там трошки, ну, підйом маленький. Так. Зупинили ви автомобіль, що далі буде? Зупинив. І лежачи на полу, я не зрозумів, що трапилось, хто стріляв. І тільки після того, як почув знайомі голоси, тобто своїх, ну, людей свого знайомі, я тоді підбився, голову накрив, щоб мало куди попаде. Ну, боявся, що потім подивився, що наче живий потрогав. Потім вже почув, виключив ключ запалювання. Машина вже заглохла, бо на тормоз нажав. Плюс запалювання, відкрив дверцята і вставав з машини. Поліцейський, чув, я ще зразу не бачив крики із машини. На колені, я вийшов з машини, виходив. Вже мене підхватили, скрутили, одділи кайданки, ну, лицем в землю положили. Я прохав, кажу, у мене рука пошкоджена, травма стара, ніхто не, уваги не звертав на це, на спину там наглягли теж, та теж травма стара, на це ніхто уваги не звертав. Потім підняли і відвели до поліцейського автомобіля. Я дуже просив, навіть вже потім требував кайданки перечепити мені на спереду, бо в мене рука права дуже болить. Ніхто це не уваги не звертав. Тільки один з поліцейських, там більше десятки було, один з поліцейських, це його слова були, так давайте перечепимо, і люди місні вже зібрались, просили. Один з поліцейських звернув на це увагу, сказав, подивіться, він же адекватний мужик, ну, тобто давайте, ну, на його уступки чи як, просьбу виконати. І тоді мені перечепили кайданки спереду. Скажіть, будь ласка, що ж там відбувалося все ж таки? Чому було стільки багато поліції? Звідки взялись ваші, як ви кажете, знайомі? І що взагалі це? Там відбувалось вирізка лісу, відбувалося. Вам було відповідальність цієї вирізки лісу? Ні. Не було. Після того, коли вас посадили в автомобіль поліції, як далі подія? Ні, спочатку, вибачте. Десь годину 40 чи годину 30 я стояв біля автомобіля, біля мене по два патрульних стояло. Тобто таке, ні, до мене нічого, я прохав і адвоката усіх, щоб зв'язались, мені все, на моє прохання ніхто уваги не звертав. Потім вже, коли... А протягом цього часу складались якісь документи? Ні, ні, протягом ні. Протягом дні, а потім піднесли до мене апарат, як я узнав з телевідення вже от начальника поліції з Азулі, по телевідению це побачив, я тільки узнав, що то драгер. Слово драгер, взагалі це не було там наявності. Коли підносили до мене, я просив відвести мене до закладу медичного на освідчення. Мені все було проігноровано. Скажіть, будь ласка, як відбувалося? Оце ви кажете, ви про драгер дізнались, просили вас завести до медичного закладу. Як це відбувалося? Хто при цьому був присутній? Присутні були ці ж люди, що і свідки, і присутні більше десятка поліцейських. І присутні оце ж Лісінчук і хто там? Ні, а ні, ви до цих Лісінчук. Знали Лісінчука, Ліпатова, Марченка? Ні. Шевченка? Не знав. Нікого не знав? Не знав. Розкажіть, будь ласка, як це відбувалося? Ну, привезли драгер, ви кажете, ви не знали. Що, ну, привезли, що вам пропонують, що вам кажуть? Щоб дунув, як обично. А з якою метою повідомили? На, ні, нічого не, не повідомили. Я кажу, що це таке, покажіть документи. Ну, наскільки водієм трохи працює. Ну, домовлялись з вами. Ну, важко працювати так. Ну, в кінці. Вимагав, я вже просив, а потім вимагав сертифікат на цей прибор. Мені нічого. А звідки вам було відомо, що треба сертифікат? Ви кажете, ну, що драгер почули вперше тільки з телевізора. Водієм працюю вже багато років. Це... З
зрозуміло. Тобто досвід роботи водієм? Великий, так. Ну, далі. Багато чув, що сифільці, ну, обманюють, скажімо, водителя таким способом. Уточніть, будь ласка, якщо ви бачили це, чи велась відеозйомка оцих всіх подій з боку працівників поліції? Нічого не бачив, вони ходили туди-сюди. І все, так? Да? Ну, ходили, спілкувалися, дуже, як наче знайомі, спілкувалися, як скажемо, з потерпілими. Вони, наприклад, як Зазуля приїхав, як зразу з цим Ліпатов, по-моєму, за руку зразу поздоровився, це багато хто бачив з людей. Так. Запропонували вам драгер, ви попросили сертифікат, вам надали сертифікат? Нічого мені не давали. Далі що відбувалося? Під тиском, так, я не знаю, вже все, я не знаю, в мене такий був стрес, я не розумів, що воно. Під тиском давай дуй, бо буде хуже. Ну, буде хуже. Ну, я піднесли, я був в кайданках, цю ерунду, буштук. Ну, я думав раз. Уточніть, будь ласка, ви кажете, до вас піднесли, вже зібраний він був? Зараз. Чи при вас його збирали? Збирали, була трубка, але не повністю в цьому, в селофані. Ну, вже витягували трубку, розірвали. Тобто ви не бачили, що при вас відкривали? Ні, ні. Так. При цьому, при цих обставинах, хто був? Багато людей з лівої сторони, це і жителі поселка, а справи вийшли поліція і Ліпатов, і Шевченко, Марченко, Лісінчук. Лісінчук, ні, він в кайданках сидів вже в машині. Лісінчук? Так. Да. Далі буде. Далі що було? Далі я думав один раз. Мені що подивилися, дуй ще другий раз. Коли задули, поліція як наче обрадувалася і давай показує, що 1,16 проміниці. Відвезіть знову в лікарню, в заклад. Нічого проігнорували. Так, і далі що було? Ну, десь около 9, пів 9, потім поїхали в райвідділ в Оболонськ. В Оболонському райвідділі я просидів там в кімнаті, скільки, більше 4 годин я на якийсь сотрудник сидів, фільм дивився по ноутбуку, я його слухав. А нічого, потім вже адвокат мене знайшов, забрав, ми поїхали на свідоцтво в заклад. Скажіть, будь ласка, вас коли затримали, одягли кайданки, якісь документи виписувалися? Мені нічого не виписувалося. Вам нічого ні, не виписувалося? А чим ви можете пояснити тоді результати застосування драгеру 1,16 проміли? Я це не знаю навіть. Це, в смісті, що показує 1,16? 1,16 проміли. Ну це алкоголь показав. Да, ну а я трезвий був. Скажіть, будь ласка, перед тим, як виїжджати, ви вживали якісь ліки, якусь їжу? Ні ліки, нічого, з вечора нічого не вживав. І перед цим я приїхав з командировки теж, бо часто в мене така робота водієм, що я в будь-який час можу серед ночі мені позвонити, я міг їхати. Скажіть, будь ласка, а ви говорили, що ви не погоджуєтесь з результатами драгера? Так. Кому саме ви говорили? Всім. Поліцейським. І знову просив відвести мене в заклад. Ну, угу. Все, щось бажаєте ще доповнити? Ні. Захисник Свинова, є питання? Кищука, будь ласка. Скажіть, будь ласка, ви кому-небудь погрожували перед тим, як сідати в автомобіль? Ні, ніякому разі. З якою метою ви поїхали з місця, там, де ви говорили дерева? Мені потрібно було їхати, чекали мене люди на розгрузки, і вже на погрузці в 8 годин ранку повинен бути вже автомобілем в Димирі, в село Димирі, на погрузку знову цих поддонів.
Коли вас затримали, вам права ваші розказали? Ні, нічого не мені не казали. Можна сказати, похабно себе вели. Записник фасон, є питання? Так, є. Скажіть, будь ласка, а який графік роботи у вас? Скажем, ну, коли ви працювали водієм? Як у вас? Зараз скажу. Як правильно ви? Ненормований. Ненормований графік, так. Ви, можливо, що ви працюєте у вихідні? Да, так. Добре, скажіть, будь ласка, коли ви вийшли з дому, чи побачили ви поліцейське авто, коли йшли до авто? Спочатку? Спочатку я до машини пішов, до, вона стояла біля церкви. А потім почув ці випили, да, пішов на дорогу подивитися, що там пиля. Пилки. Ну, пилки, бензопилки. А, зрозуміло. Тобто ви не відразу сіли до свого автомобіля, а пішли подивитися? Я його, ні, я завів його, прогрів, а потім почув ці пилки. Напередодні того, як ви сіли до свого автомобіля, так, чи почали його прогрівати у літній час, скажіть, будь ласка, чи був у вас конфлікт з ким-небудь в лісосмузі? Так. В лісосмузі? Так. У мене лично конфлікт. Особисто у вас? Я не конфліктував. До мене конфліктували. Ну, ви чули про те, що відбувається там, так? Звісно. Так, ви поговорили, тепер для суду поясніть, будь ласка. Для суду поясняю. Пане Кіщук, що за конфлікт відбувся, з ким і що з цією лісосмугою? Тому що ви говорите про якісь обставини, про які ви знаєте. Так, по матеріалах справи я нічого не знаю. Дозвольте. Давайте так, пане Кіщук, спочатку розкажіть, що у вас відбулось і коли відбулось. Це в цей же день, напередодні чи як? Це в цей ранок відбулось. Я після підійшов до автомобіля, завів його, прогрів, почув вирізку лісу. Так. Ну, я так зрозумів, що то вийшов, на цю Дніпроводську вулицю, було безпорядно, як кажуть, ліс рублять, щепки летять. Було безпорядно, багато бензопил працювало. І дерева, як то не знаю, буря якась летіла, падали безпорядно дерева. Так. Був поліцейський автомобіль, я до нього підійшов, вони мене проігнорували і проїхали мимо, зупинились. Я знову підійшов до них і почав говорити, хлопці там що, ліс ріжуть. Непоспішно вийшов поліцейський, зараз приїде бригада, наряд чи щось. Я говорю, ви можете пройти туди, подивитися, що там робиться. Ніхто проігнорували, я пішов в ліс цей. Зайшов в ліс, внутрі. Там було багато бензопил, на кожного чоловіка, цього пильщика, по 3-4 охоронця. Мені один з них було темно, погрожуючи там, я знаю, притулив до мене, значить мені показав, що пістолет. І сказав, іди звідси матом, бо зараз випущу кишки. Ну, зрозуміло, я вибігав знову на дорогу до поліцейських, хотів йти, коли почув вистріл. Побіг я знову в ліс. Це вже вистріл, це Лісінчук стріляв по Андрії. Зараз спомню, скажу. А потім по мені був вистріл. Мені таке було враження, що оса, я думав, чи ветки вдарився, чи оса впустила за ногу. Я знову вибіжав, оці захисники, побіг я за один з пильчиків, почав витікати з лісу і на дорогу. Я хотів його затримати, ну, а ці хлопці, чи яких, це невідомі, почали захищати. Потім вже після цього дивлюся Лісінчука, ведуть, поліція затримала Лісінчука і в кайданах, ведуть до автомобіля поліцейські. А Лісінчука ви також не знали? Не знав. Так. І далі що? Далі що я... Щас.
зрозумів, що вже може все закінчилось оце. Ні. Я пішов вже взяв, пішов до свого автомобіля. Верніше, автомобіль, ну да, вже взяв автомобіль і хотів же їхати в Петрівці. І вже коли оце вже розказував, що. А в Петрівці іншої дороги немає, тільки оця, по якій виїхав? Ну, обично я по цій їду, бо там розкручується. Ну, по-перше, бензин там притип, багато їсть, і стара машина. Так, наїжджена, скажімо так, ця дорога. Розуміло. Будь ласка, питання. Так, у вас відбувався конфлікт з саме Лісничуком? У мене конфлікту не було, скажімо, Лісничуком. Я з ним слово, я з ним... Слухайте, будь ласка, Тіщук сказав, що він побачив, що Лісничука вивели в кайдан. Про те, що був конфлікт з ним, він не говорив. Тому, будь ласка, давайте уважніше. Добре. Чи погрожували ви Лісничуку сокирою? Ні в якому разі. Не погрожували? Ні. Це я тобі. Так, от той, хто погрожував, станьте, будь ласка, вийдіть з залу. Ну, майте совість. Ну. Я якраз хочу приємно. Ви треба було шукати надати тоді. Будь ласка, питання. Скажіть, будь ласка, коли ви пішли до свого автомобіля, вже закінчилася порізка дерев? Так. Да. Кому? Ну, я конкретно як порізка? Що всі, як я можу такий об'єм сказати, що скінчилось повністю? Звук роботи бензопил закінчився? Так, да, закінчився. По-моєму, я вже не чую. Ви сіли до свого автомобіля та поїхали в напрямку Петрівця, так? Так. У вас згоріли фари ближнього світу, так? Да. Так. А скажіть мені, будь ласка, якщо закінчилася вже порізка дерев, то що ви могли чути, що падали дерев'я? Я бачив. Ви бачили, що так. Були якісь... Тінь падала на дорогу, да, в сторону дороги. Добре. Доповнюю, що ці дерева без порізки ще падали декілька днів. І там боялись люди випустити людей, бо вони вже були надпиляні. Так як оці, скажімо, пильщики потікали всі. Добре. Коли ви... вийшли з лісосмузу. Скажіть, будь ласка, ви бачили, що навпроти стояли декілька автомобілів? Я не обращав уваги. Але ви ж зверталися до поліцейських. Ви що, не бачили, що стояли поліцейські автомобілі? А чи не бачив його? Де поліцейська стояла машина, автомобіль? Ви не бачили? Не бачив. Не бачив. І щоб сказав, що він побачив автомобіль поліцейського і підійшов до нього, але автомобіль проїхав. Ігнорував. Має два, да. Так. Хочу зауважити, що він сказав, що коли... Давайте так, пане записник, або уважніше, або якщо бажаєте уточнити, то уточняйте, але не перекручуйте, будь ласка. Добре. Скажіть мені, будь ласка, як ви побачили поліцейський автомобіль, коли ви знаходилися в своєму автомобілі при руху, знаходилися лежачи на сидінні? Я повідомив, що лежачи... І були в машині, почались приблизно як світомузика відблиски в автомобілі в кабіні. Я приподнявся і побачив поліцейський автомобіль і почав зупиняти автомобіль. Добре, а наперед перед цим ви не відчули того, що ви здійснили наїзд на декілька автомобілів? Не відчув. Це було касательне такі. А як відчути, це повинен був автомобіль підпригнути. Ну, два з автомобілів, які ви пошкоджили, знаходилися збитими і знаходилися в кюветі лісосмуг. Хвилиночку. Удар був дуже великої сили. Машина моя прямо їхала, я лежачи. Поки я піднявся, коли побачив вже поліцейську, тоді зупинив, ну, почав зупиняти. Поліцейська почала їхати, приїжджати. Я вмикнув першу передачу. Поняття, ну я за секунду думаю, може вони теж тікають з цих дерев. І проїхав декілька метрів, почав розстріл. З мого боку погроз ніяких не було, тільки було, що мати були. Ну, мати, як наче, що це робиться. Ну, ні в якому разі, ні в якийсь адрес якоїсь впевненої людини. Скажіть, будь ласка,
Чи змушували вас поліцейські та яким чином дмухати у драги? Ну да, под давлением, и сказали, ходили, дую, буде ще хуже. Скільки раз ви? Два рази дув. В одну ту же трубку. Добре, ну, більше питань немає. У мене буде питання. Скажіть, будь ласка, ви сказали, виходячи з ваших пояснень, які ви давали, пане Кищук. Так, я вже почав. Виходячи з ваших пояснень, які ви давали, то ви зачепили боковою стороною автомобіля, наскільки я зрозуміла, автомобілі, які були припарковані біля лісу. Так я зрозуміла? Так, так. Скажіть, будь ласка, відповідно до схеми ДТП зворотнього аркушу, я не можу всі прочитати пошкодження, але в автомобілі Honda CR-V Ліпатову належить. Обидві ліві двері з вітровими вікнами. Разом з дзеркалом бокового зору. Ну я тут настільки написано, тут ксерокопія не оригінал, тому дуже важко. Заднє ліве крило, ліве дзеркало заднього виду. В Hyundai Шевченка обидва бампери. Я так розумію, передні і задні. Обидва лівих крила, обидві ліві двері з вітровими вікнами. Ліве дзеркало, мабуть, заднього виду. Тобто є як пошкодження, які можуть відповідати тим обставинам, про які ви говорите, але є і ті пошкодження, які, наприклад, як могло бути пошкоджено обидва бампера? Можете пояснити? Я не можу це пояснити. А фотокарток ніхто не робив? Чи робили фотокартки на місці? Є фотокартки, все є. І відео є в кримінальному відрядженні. В якому кримінальному? Те, що було внесено в ЄРДР по вашій заяві? Чи... Ні, що не по моїй. Дозвольте. Да, дело в тому, що згідно з Ліпатов, Лісничук, інші там Шевченко. Да, вони являються потерпілими у кримінальному провадженні за статтею 296 частиною 4 та 194. Ці заяви писалися моїм клієнтам особисто за статтею 194. Вже в матеріалах кримінального провадження проведена транспортно-технічні експертизи, встановлено ступінь пошкодження і встановлено саме, що було пошкоджене в автомобілях. Ці автомобілі знаходились на значимої відстані один від іншого. Вони не стояли один за одним. Скажіть, будь ласка, пане Кищук, а вам там підозра висувалась по пошкодженням транспортного засобу? По кримінальному? Да. Так. Вже висувалась? Ну, і ще ні. Тобто проводився суд чи як? Ні. Вас викликали до слідчого? А, пояснення нічого не... Ні. Викликали, так. Вам видавалась підозра? Так. Саме по цих обставинах щодо пошкодження транспортних засобів? І по угрозі, спочатку погроза. Зрозуміло. Присаджуйтесь, покажіть. Будь ласка, пане захисник, є бажання щось доповнити? Ваша честь, розглядаючи справу по зазначенню адміністративного правового порушення, суд першої інстанції неправильно встановлено обставини справи, необґрунтовано надавши перевагу одним доказом над іншим. Поклавши на обґрунтування свого рішення незалежні докази. Так, згідно адміністративного протоколу серії БД номер 13272 від 9 липня 2017 року покладеного в основу судового рішення про визнання винним Кищука у вчиненні правопорушення, передбачено частиною 1 статті 130 Кодексу України про адмінправопорушення, Кищук Олег Анатолійович 9 липня о 4 годині 40 хвилин в місті Києві на вулиці Дніпровській 1 керував автомобілем ГАЗ-3507 в стані алкогольного сп'яніння.
Як зазначено далі, в цьому протоколі огляд на стан сп'яніння проводився із застосуванням приладу Dragger. Однак при складанні зазначеного протоколу, як і при встановленні стану сп'яніння, допущені чисельні порушення, які виразилися в наступному. Порядок дій співробітників поліції при виникненні підозри у знаходженні водія транспортного засобу в стані сп'яніння регламентується Кодексом України про адмінправопорушення, порядком направлення водіїв транспортних засобів для проведення огляду з метою виявлення